Сьогодні на полях і в садах Миколаївщини затишшя. Втім, сільгосптоваровиробники активно готуються до нового сезону. Черговий семінар для аграрних підприємців влаштував благодійний фонд «Ласка», який є партнером українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Цей проєкт має мету допомоги нашим малим і середнім фермерам в розвитку ринка, до виходу їх на ринки плодоовочівництва світового рівня. Виступають доволі такі поважні спікери, які володіють такою інформацією і можуть її донести до наших фермерів. Такі заходи необхідні для чого? На жаль, при всьому тому, що світ поступово розвивається, його технології, але наші фермери, які повинні працювати на землі, не відходячи від неї, не завжди можуть користуватися тою інформацією, яка є. Під час семінару було проведено аналіз ринку плодово-овочевої продукції за минулий рік та розглянута тенденція його розвитку в нинішньому. Чим це цікава тематика? Тим, що вона дає можливість агровиробникам відкоригувати свої плани на майбутнє. Тобто подивитися, як спрацювали вони в минулому році, і можливість з урахуванням того аналізу, який по ринку, і ті напрямки, тенденції, тому що ми, наприклад, якщо в межах навіть одної області, ми не можемо знати ринки збиту той же Одеської області, тим більше. І проєкт в цьому допомагає для того, щоб люди могли зорієнтуватися, наприклад, де яка потреба в якій продукції, і могли своєчасно, наприклад, або є потреба, є потреба вирощування одних культур, інших, і вони можуть зорієнтуватися, тим самим більше, що початок весняно-польових робіт, особливо по овочам, ще не наступив. Тобто вони всього можуть зробити або ті, або інші культури висаджувати, виходячи вже з ринку. Проєкт працює 2 роки. В ньому беруть участь понад 5 тисяч фермерів. Водночас чітко відстежується позитивна динаміка і зростання валового виробництва плодово-овочевої продукції на Миколаївщині. По статистиці даної програми, згідно аналізу з 2013 року, було заплановано закладка плодових та ягідних культур на площаді 113 тисяч гектар. З кожним роком ці площаді плановані закладки ростуть. На 2015 рік вони сягали 138 тисяч гектарів, а по факту було закладено 140 тисяч в наявності, то що фермери змогли цього достигнути. Планується також збільшення закладки даної площі до 2017 року на 10 тисяч, а плановані йдуть закладки площ на 2025 рік до 150 тисяч. Від 13 тисяч і з кожним роком на 400 тисяч кількість штук плодових насаджень росте. По прогнозам, то що на 2025 рік буде збільшена кількість і буде велика площа даних насаджень, то порівняно із 17-м роком, прогнозом, що буде спожито 117 тисяч одиниць насаджень, то до 2025 року вона зменшиться на 4 тисячі. І буде становити приблизно 11 тисяч посівних єдиниць. Також на 2015 рік та 2016 було закладено 14 тисяч яблучних яблук культур та 200 тисяч інших плодових насаджень. Плодово-овочевий ринок багатий та перспективний. Його об'єми не формуються винятково з показників великих та середніх фермерських господарств. Значну його частку складає хобі-ринок. Я маю таку думку, що сьогодні хобі-ринок на Україні займає більше 50%. Трудності, які приходять тимчасово для українського ринка, для овочників, люди бачать це і реагують. Хто на дачі, хто в своєму господарстві. І вирощує собі і заботиться за свою сім'ю. Хороший господар готується перше всього за себе. Цю статистику навряд ли хто знає або коли знає. Тому що це особистість кожного господаря, власника, який сіяв, садив і пожав. Крім аналізу ринку, чимало часу було приділено питанням фінансування аграрів. На всеукраїнському рівні цим займається Державний фонд підтримки фермерських господарств, який активно працює і в нашій області. Ми працюємо по програмам, які утверджені постановленням Кабінету міністрів, предусмотрен порядок використання бюджетних грошей.
Бюджетом предусмотрено финансирование, в том числе и на 2017 год заложена сумма в 65 миллионов гривен. Из них 40 миллионов – это специальный фонд государственного бюджета, и 25 миллионов – это общий фонд государственного бюджета. Пока еще распределение средств по регионам не делалось, поэтому говорить о планах работы Николаевского отделения, как и других отделений Украины, не приходится. Это ежегодная практика. Ближе к концу февраля, начало марта месяца будут распределения, поскольку методика распределения этих средств, она учитывает некоторые критерии, которые заложены и будут известны, исходя из статистической информации, только в начале года. Йдеться про зворотне кредитування. На відміну від банків, фонд фінансує фермерів безвідсотково. Максимальна сума кредиту – 500 тисяч гривень. Строк – до 5 років. Щоб отримати кошти на розвиток, необхідно бути офіційно зареєстрованим як фермерське господарство та мати бізнес-план. Що стосується по сумам, то динаміка здесь прослежувалась негативна до 2016 року включительно. Исходя из тех средств, которые закладывались в бюджет. К примеру, 2014 год – это порядка 27 миллионов на Украину. 2015 год – это уже 25 миллионов на Украину, ну, в таком примере. 2016 год – это уже 15 миллионов. 2017 год – это 65 миллионов. То есть как бы обнадеживание определенное имеется. Как сработаем, многое будет зависеть от того, какой будет механизм использования средств. Будут меняться программы, пересматриваться, вноситься какие-то дополнительные направления, в том числе финансирование. Зависеть будет от приоритетных направлений. Учасники семінару приділили час і такому новому виду фінансової підтримки фермерів, як аграрні розписки. Аграрна розписка – це документ, який випускає аграрій, гарантируя свою платежеспособность и возврат денежных средств либо товарной продукции за полученные материально-технические средства либо денежные средства. Аграрная расписка выдается, либо финансовая аграрная расписка выдается всем кредиторам, кто желает участвовать в финансировании агропроизводителя и необходимости поставки товарно-материальных ресурсов, денежных средств, выполнения различных работ, оказания услуг и так далее. В этом могут участвовать банки, дистрибьюторы, поставщики топлива, продавцы техники, дилеры запчастей, все предприятия и организации, которые связаны с фермером, товаропроизводителем, могут оказывать такие вещи. И за поставку материальных ценностей, за поставку товаров, за поставку средств защиты растений, семян агропроизводитель может договариваться и реально решать вопросы по поводу обеспечения этой поставки залогом будущего урожая. И этот залог как бы служит номинальным моментом в расчетах по полученим матеріально-технічним средствам, деньгам, оказаним услугам. Проєкт аграрні розписки впроваджено з 1 жовтня минулого року у 8 областях України, зокрема і на Миколаївщині. За цей час сільгосптоваровиробниками було виписано 76 розписок на суму понад 430 мільйонів гривень. 50 із них вже виконані та закриті. Оформляются уже повторно аграрные расписки теми людьми и теми организациями, предприятиями, которые уже участвовали в этом проекте. Заинтересованность есть большая, серьезная, и она все-таки развивается, идет дальше. Этот механизм приемлем и для аграрии, и для кредиторов. Протягом зустрічі неодноразово поверталися до поточних проблем плодово-овочевої галузі. Сегодняшняя встреча в Николаеве – это еще один шаг к пониманию проблем плодово-овощного рынка в целом. О том, что происходило в сезоне 2016 года и над какими вопросами стоит задуматься в сезоне 2017 года маленьким и средним производителям. Это один еще шаг к созданию определенного доверия к проектам международной технической помощи, к лучшему пониманию целей и миссии проектов схожим с нашим. Сейчас в Украине наш проект не единственный, а один из самых эффективных и работающих последние два года. В сезоне 2016 года присоединился европейский проект ITC. 21 числа будет объявлено о USAID-овском проекте. И я уверен, что
Проекты материально-технической помощи реально помогают создавать успешные примеры предприятий, работающих с нишевыми культурами и работающими на экспорт. Это одна из тем сьогоднішньої встречі. Отже, зустріч була цікава. Аграрії Миколаївщини отримали чималу кількість корисної інформації стосовно напрямку своєї діяльності. На данном мероприятии мы подготовили небольшую презентацию по анализу рынка плодово-овощного хозяйства. Мы рассказываем о тех количествах земель, которые занимают сады, овощные культуры. Также немного рассказываем о микроудобрениях, о подкормах, о средствах защиты. Ну, для того, чтобы немножко наши аграрии ориентировались в рынке, понимали, какими средствами защиты, удобрениями работать, как защищать свои сады, как защищать свои плодовые культуры, как за этим ухаживать, для того, чтобы получать хорошие урожаи. Не менш корисна інформація була і для майбутніх сільгосптоваровиробників. Сьогодні завітали студенти національно-аграрного університету. Я думаю, що для них буде дуже цікава ця інформація, тому що, як правило, викладають при таких заходах провідні фахівці. І ця свіжа інформація, вона допоможе їм також у подальшому навчанні. І ми тут домовилися з представниками проєкту, що ми, можливо, це зробимо на постійній основі, щоб молодь завжди була, як то кажуть, в тонусі самих сучасних направлень в цій отрасі плодоочівництва. Дуже маємо большу надію, що і сьогоднішній семінар дасть якийсь новий поштовх в подальшому розвитку нашого плодоочівництва, тому що це перспективне направлення в аграрному секторі. І я думаю, що воно буде в подальшому отримувати розвиток і будемо працювати на нашу державу. Фермери, власники особистих підсобних господарств Миколаївщини, відвідавши семінар, отримали актуальну інформацію щодо стану плодово-овочевої галузі в Україні. А попереду початок сезону, під час якого буде можливість теоретичні знання трансформувати в практичну площину.